Сергей, привет. Привет. Я хотел бы, чтобы ты придумал метафору, как сильно ты переживал. Я переживал так сильно, что аж... Що, я просто не вірив в це, що це зі мною відбувається. І коли Діма сказав, що далі йду я, це для мене просто був шок. У мене пішли сльози і все. Я не міг дихати навіть. Я бачив, ми всі сиділи в технічній кімнаті, плакали вместе з тобою. Скажи, ти до останнього наверняка ж думав, що виберуть твого опонента? Так, тому що я знаю, що Андрій дуже професіонал і більшість тренерів за нього були. І я вже навіть не вірив, що Діма скаже, що далі йду я. Є ли щось, що все-таки ти би мог посоветувати своєму опоненту після цього виступлення? Він вже готовий артист, і я думаю, що він вже все знає, і Тіна Кароль, яка його обрала, краще скаже йому, що йому потрібно. Розкажи о ваших отношеннях. Вот, скажи, вот, всі смотрять на этот раунд і думають, вони вроді би заодно, а вроді друг проти друга. Як ти відносився до Андрію, коли це відбувалося? Чувствував ли ти к нему, ну, якісь такі неоднозначні чувства? Насправді ми дуже здружилися, ми ходили постійно на каву, вчили цю пісню, тому що дійсно Андрію зразу підійшла ця пісня. Перед тим, як виходили на сцену, ми домовилися, що це не буде батл, це буде виступ двох музикантів, які роблять це на сцені для того, щоб цей виступ загальний був дуже крутим. Ми не батлували. Це був наш принцип, то як ми будемо ходити на сцену. Я уверен, що я спів лучше. Вокально. Но я был готов к тому, что к любому повороту. Вот. И Монатик избрал не меня. И спел он хорошо. Да, он там сорвался немного. Он порвал эмоционально. В начале года, может, я обращал внимание, у всех в Инстаграме в сторис были вот такие вот таблички над головами. Они выясняли, кто они там из мультиков. Я хотел бы сейчас вместе с тобой пройти несколько таких штучек, чтобы выяснить, что тебе сулит этот 2020 год, например. Ну, давай для того, чтобы разогреться, выясним, какая ты булочка. Ты не против? Какая булочка? Да, какая ты булочка, совершенно верно. Поехали. Итак... Вот оно как. Это получается, что у тебя? Ягодная булочка. Ты с этим согласен? Не очень. А какая ты булочка? Никакая. Не очень люблю.